дня всім. Сьогодні таки вирішив зробити відео про шестирамочники. Як бачимо, ми сьогодні на тучку, де у нас повністю цілий тучок шестирамочників. І от сьогодні ми приїхали ось ці, це матки, які я купив. Ми їм вже поставили корпус, і вони вже помало мед приносять. А ось ці, то це куплені матки, а оці з своїх маточників. Ми почали цей шестирамочок, 1,5 рамки розплоду, 3 рамки бджолів. І ось сьогодні, я вже не дивлюся, не відкриваю, чи є скільки розплоду, але тут є гарантовано 5 рамок розплоду. Ось, і ми просто ставимо корпуси. Як ставимо корпуси? Ставимо гніманівські решітки, бачимо. Щоб матка не йшла вверх, то є 3 сім'ї, кожна має матку свою. І зверху ми ставимо просто корпуси. Два рази, так що буде 3 сім'ї працювати на 2 корпуси. Все буде так, якби одною командою буде робитися. Там ми ставили одну пізніше. А тут ми зразу ставимо 2 корпуси, тому щоб не спішити знову сюди назад. Ось. І це працює. Далі кришок нам спеціальних не треба. Як бачимо, ми просто накриваємо звичайними тими кришками. Тут є трошки щілини, але бджолам то не шкодить. Ну і такі то справи. Дякую, до побачення.